Good afternoon, my dear children. I'm glad to see today our lessons. Today, 29 of January. Today, Monday. Так? Окей, let's go to work. Почнемо працювати. Сьогодні ми завершуємо вже розділ Gating Around. Так, сьогодні у нас такий урок повторення, закріплення знань з цього розділу, тому що на наступний урок в середу у вас буде діагностувальна робота. У якому стилі буде, я ще подумаю, тому, будь ласка, побачимо. Окей, let's go to work. Hello, my dear children. How are you? Tell me, please. Саша Штамбур, how are you? I'm fine. Okay, Zlata sister, how are you? Okay, David Kashakov, how are you? I'm sad. Why? Чого? Чому ти сумний? Бо я не виспався. Ну це всі такі, але все одно ранок почався, треба радіти, зараз попрацюємо і можна ще доспати, значить раніше ляжеш спати. Так, ну добре. Окей, my dear children, tell me please, what is the weather like today? What weather is it today? Колді. Cloudy, похмура погода, так. And? Cold. Можемо так сказати? Cloudy and cold. Так, прохолодно і ну, похмуро. Але І вітряний ще. And so windy. Окей, добре, трішечки вітряно. Добре. Ну що ж, мої хороші, ми починаємо з вами працювати. Сьогоднішня наша робота складається із такого повторення та закріплення наших знань за нашим розділом. Тому, будь ласка, я сьогодні об'єднала дві сторіночки підручника. Please open your book page. Відкриваємо сторіночку нашого підручничка. Зараз скажу. 71, 72. Сьогодні ми працюємо. And today we listen, repeat, point, read, ask and answer, write our copy book and revision. Будемо все запам'ятовувати і будемо з вами все повторювати. Як завжди, починається наша робота із повторення вивчених слів, словникових слів. Тому, будь ласка, для початку ми повторюємо, потім у нас буде така робота, де ми будемо записувати, будь ласка, пригадуйте, словникові слова. Буде словниковий диктант, я вам називаю англійською мовою, ви мені пишете переклад. Ми таке вже з вами робили. Окей. Давайте будемо дивитися. What is it zebra crossing? Що таке zebra crossing? Ну, це пішохідний перехід. Отже, окей, перший малюночок. Power man. Це що? Це асфальт. Ні, це не асфальт. Це тротуар. Окей, zebra crossing. Окей, what is it? Що це таке? Це хан. Hand-libers, кермо. Окей, next, what is this? Helmet, шолом, окей. Stick your hand out of the window. Так, висуватися із вікна. Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. І, будь ласка, одягати, застібати пасок безпеки. Добре, молодці. Давайте подивимося з вами на вправу 1. Нам потрібно її прочитати і сказати. Подивіться, будь ласка, у нас є малюночки, але ці малюночки ми не просто називаємо, а пригадуємо, ми не дарма тільки що повторили ці слова. Отже, перше речення, будь ласка, Діма, читаємо. Always look both ways and then cross at the zebra crossing. Отже, завжди дивись, будь ласка, по сторонам і коли переходиш що? Пішохідний
Перехід. Так, далі друге речення, Андрюша. Don't stick your hand out of the window. Що це? Don't stick. Не висовуй. Hand, head. Hand – це рука, head – голову, так? Звідки? Із вікна. Так, третє речення, Саша Штамбур. Tom went to work be buckets because there Подожди, подожди, by, почекай, Саш. Tom went to work by a taxi because there were no buses. Як ми з вами перекладемо це речення? Tom went to work by taxi because there were no buses. Том що? Працює таксистом. Тому що що? Нема автобуса. Ну не так. Том, мабуть, викликав, пішов, поїхав на роботу на таксі, тому що не було чого кого? Басис, не було автобусів. Автобус. Не було автобусів. Так, добре. Будь ласка, наступне речення. Наступне речення, четверте. Рінат, будь ласка. Маріната немає. Максим, будь ласка, Зарецький. Четверте речення. Ні, Рінат. Ну, будь ласка, Максим, читаємо. А Рінат наступне буде вже читати. Always fasten your... Ну, це ми так знаємо слова, seat belt. Так? Always fasten your seat belt in the car. Car. Тобто завжди що пристібуй пасок безпеки, де у автомобілі. Так, Рінат, будь ласка, п'яте речення. Kate rides her bike to school. She always keeps both hands on the... Ще тільки що повторили ці слова. Hand levers. Hand levers and wears a helmet. Отже, Kate rides her bike to school. Kate їздить до школи на велосипеді. She always keep both hands on the hand levers. Вона завжди тримає руки на кермі, обидві руки на кермі, and wears a helmet. І одягає завжди що? Шолом. Так, і, будь ласка, давай, Злата Бабич, останнє речення. Walk on the pavement. Walk on the pavement. Ходи по тротуару. Ходи по тротуару. Так, добре, будь ласка. Зараз ми, будь ласка, з вами послухаємо і, ну, точніше, прочитаємо і скажемо, правдиве чи неправдиве у нас твердження. Прослухаємо. Так, отже, дивимося. It takes about 50 minutes to get to Ashley Forest. Ешвайлз Форест. Так, будь ласка, тут завданнячко, трішечки, це мій мінус, тому що тут потрібно було прослухати, я не знайшла запис. Тому це твердження false, неправдиве. Ну, давайте ми його пропустимо, тому що, ну, немає запису, тому його не цікаво так виконувати. А ми перейдемо одразу до третього завданнячка. Зараз ми відкриваємо наші тоненькі зошитки. І, будь ласка, в наших тоненьких зошитках записуємо. По-перше, сьогодні у нас Monday, the 28th of January, class work. Я говорила, що сьогодні, крім того, що ми працюємо із нашими вправами, так? По підручнику на повторення сьогодні ми ще, будь ласка, записуємо. Будь ласка, буде у нас такі робота в нашому зошитку. І перше, що нам потрібно, будь ласка, зробити, це перше завданнячко, це у нас буде таке.
Подивилися, будь ласка. Я буду вам називати англійською мовою. Я буду вам називати англійською мовою фразу чи слово, а ви мені маєте записати її переклад. Тобто словниковий диктант. Ми таке вже з вами робили. Я беру всі слова, будь ласка, із нашого розділу Gating Around, і, будь ласка, ми їх записуємо. Що, Даша? А сьогодні не 28, а 29. 29. Ну... А от це закреслено. Все. Угу. Є? Отже, будь ласка, перше, що ми з вами робимо, це записуємо, будь ласка, слова. Будь ласка, перше слово, я називаю, пригадуйте, ми таке вже з вами робили, правильно? Правильно. Тому, будь ласка, отже, на повторення, я називаю англійською, ви мені маєте записати його переклад українською мовою. Зрозуміло? Слово. Ще раз. Можу повторити? Слово. Next. Arrive. А можна ще раз? Arrive. Next. Exiting. Helmet. Можна ще раз? Helmet. Okay, next. Leave. Next. Chip. Chip. Дальше. Легко. Team. Team. Driver. А можна ще? Driver. Ticket. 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 Так. Warm. Повторіть. Warm. Powerment.
empowerment. І останнє слово. Bus stop. Bus stop. Окей. Будь ласка, перевіряємо. Обводимо в кружечок, плюсик ставимо. Як вам зручно? Готові? Так. Перше слово повільно. Прибуває. Захоплююче. Шолом. Відправляється. Дешево. Команда. Водій. Білет. Тепло. Тротуар. І автобусна зупинка. Якщо всі 12, правильно 12, рахуйте і на полях виставляйте собі бал. Будь ласка. Отже, а ми продовжуємо з вами далі. І в зошитках від цієї роботки відступили і записуємо Exercise 3, page 71. Записали. Вправа 73. Вправа 73, сторінка 71. Ой, вправа 3, сторінка 71. Записали. Що нам потрібно зробити в цій вправі? Look at the exercise 3, page 71. In your notebook, answer the questions from the box. Then ask and answer with your partners. Отже, подивіться, будь ласка, у нас є з вами такі запитаннячка. Перше запитаннячко. Нам потрібно дати відповіді на запитання. How do you get to school? How long does it take? What time do you arrive at school? What time do you leave? Будь ласка, ну, тобто нам потрібно дати відповіді на запитання. Давайте перекладемо ці питання. How do you get to school? Як ми перекладемо це питання, Андрюша? Як ти добираєшся до школи? Дивіться, на це запитання можна дати відповідь. By bus, хто їде автобусом, але ми в основному як добираємося? On or foot. Тому, будь ласка, що ми можемо тут записати? On foot. On? Яна Сергіївна загубила. On foot. Foot. Окей, next. How long does it take? Ну, скільки, що тут, як ми перекладемо? Як довго, правильно? Ну, от приблизно, скільки часу? 5 хвилин, 7 хвилин. Ну, наприклад, у кожного може бути різний час, правильно? Кожен 5 хвилин. 5 хвилин, 10 хвилин. Кожен запишіть свій час. 7 хвилин. Так, але кожен свій записує. 3. Третє питання. Подивіться. What time do you arrive at school? Ну, звичайно, скільки часу? О котрій годині, наприклад, ви виходите з дому, так? І о котрій, наприклад, ви до школи прибуваєте. Як ми можемо записати це? Наприклад, як ми можемо це сказати? Наприклад, там, наприклад, 8:15, 8:15, можна так сказати, так? А приходжу, наприклад, I arrive at school 8:20, о 8:20, I leave to school 8:30, от або там 8:25. Тобто це кожен з вас запише свою відповідь, зрозуміло? Нічого тут важкого немає. Кожен записує свою відповідь. О котрій, наприклад, він виходить з дому до школи і о котрій він до школи прибуває. Ну, приблизно час, ви розумієте, якщо вам потрібно там 7 хвилин, то, наприклад, ви виходите там о 8:10, 8:10, а приходите 8:17. Правильно? Правильно чи ні? Так. Тобто у кожного буде час записаний різний. На наступному уроці я це перевірю. А ми перегортаємо нашу сторіночку і давайте подивимося. Look at the exercise 1. Я поставила exercise 4.
Name the actions. Назвіть, будь ласка, назви наших, будь ласка, ну, подивіться на малюночки і назвіть переклади. Будь ласка, що таке fasten your seat belt? Пристегуй пасок. Take your hand out of the window. Не висовуй голову. Не висовуватися. Leave. Відправляйте. Arrive. Прибуває. Прибуває. Так, дивимося, будь ласка, і показуємо наступне, задивимося на наступне завданнячко. Назви, будь ласка, adjectives, назви наших прикметників, тобто ну, наших слів, так? Отже, дивимося. Перший малюночок, what is this? Warm. Тепло, правильно? No, next. Комфортно, так, правильно. Exiting. Захоплюючи, окей. Slow, повільно, молодці. Chip. Що таке chip? Дешевий. А дорогий буде? Експенсив, правильно, дорогий, молодці. А тепер, будь ласка, записуємо вправо. Без номеру. І давайте зараз запишемо такі речення, в наш, доповнимо наші речення такими словами. Slow, exiting, expensive, warm, comfortable. Тими словами, які ми тільки що назвали. Отже, дивимося. Перше речення. This is very book. Exiting. Так, захоплююча книжка записали. А все речення записувати? Так, все речення стараємося записувати, так. Стараємося. Далі. This dress is too for me. I haven't enough money. Дивіться, ця сукня для мене яка? I haven't. Я не маю стільки грошей. Expensive. Ця сукня для мене дорога. Правильно, я не маю стільки грошей. This snail is very... Що таке snail? Улітка. Ну, яка улітка? Повільна. Повільна, значить, this snail is very slow. He is sitting on the chair. Він сидить на стільці. It is very... Яка? Який стілець? Very comfortable. Okay, comfortable. It is warm outside. Сьогодні на вулиці, ну, outside назовні, так, дуже, ну, тепло. Так. No. Пишіть. Yes. Yes. Так, давайте трішечки швидше, зайчики, бо час. Я четверте запишу. Передпоследнє. Ну, ті, хто, будь ласка, записали, дивимося, будь ласка, на вправу 3. Name, назвіть, будь ласка, по підручнику. Є? Name, називаємо, будь ласка. Перше, це що у нас? Тікет. Тікет, це що, квиток, правильно? Next. Так. Далі, друге, третє. Helmet, handlebars. Handlebars, helmet, шолом, handlebars, це кермо. Далі, четверте. Helmet. Bomber, zebra crossing, пішоходний бар, бар, стоп,
Автобусна зупинка. Treasure hunt. Це хто? Це сокровище. Це хто? Шукачі скарбів. Так, далі. Що у нас є? Тім. Це хто? Тім. Це команда. Команда. Окей. 8-9. Клю. Це що у нас? Це думати. Це що? Думати. Ну, думати або конкретніше фразочка, так, якась? Так, так. Далі дивимося. Classroom. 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 Ну, класна кімната. Далі. Це те, що їзду. Їздить на снігохід. Правильно, snowmobile. Далі, це що? Таксі. Таксі. Це що? Motorbike. Велик. Колесо. І це водій. Так, добре. І швиденько відкриваємо наші робочі зошитки на сторіночці, будь ласка, 50-51. Швиденько відкриваємо. Нам потрібно з вами буде скласти речення. Подивіться, скласти речення і записати їх. Write sentences in the example, за зразком. Отже, travel, buy, to go. Це іменники. Подорож, гра, йти. Але нам потрібно сказати це що? Подорожувати. Тобто закінченням, інговим закінченням. Traveling, playing, going. Отже, бачимо. Traveling by plane is comfortable. Отже, подорожувати, наприклад, літаком комфортно. Є у нас такі види транспорту. Plane, bus, plane, гондола, пригадуйте, так, гітара, zoo, car, amusement park. Тобто, гондола, гітара, зоопарк, автомобіль і парк атракціонів. Комфортно, excitive, захоплююче, fast, що таке fast? Небезпечно, slow, повільно, fun, весело, scary, страшно. Отже, давайте подумаємо і скажемо, які речення ми можемо скласти, Андрюша? Traveling, не може бути travel. Traveling by gondola is slow. Fun. Може бути slow, тому що повільно. Наприклад, playing, the guitar is, там як, exciting, захоплююче. Going to, наприклад, amusement park. Is scary, fast, можливо. Тобто, подивіться, тут потрібно просто підставляти замість оці слова і можуть утворитися такі речення. Подивіться, ну, я утворила такі. Playing the guitar is fun, весело. Going to the amusement park is scary. Traveling by gondola. Андрюша, да, slow, повільно. Going to the zoo is fun. Traveling by bus, exiting. Traveling by car is comfortable. Ви можете скласти свої. Ви поки що нічого не записуєте, шановні. Не записуємо, тому що це ваші будуть речення. Це були мої. Можливо, вам подорожувати, наприклад, автобусом не захоплюючи, а комфортно, або небезпечно, або весело. Тобто тут можливі речення можуть бути ваші. Дивимося, на друге завданнячко. З'єднайте. Я тут з'єднала уже. How do we get there? Наприклад, ну, тут у кожного, можливо, можуть бути свої. How do we get there? By bike. How long does it take? На чому ми можемо їхати? Так? Тут тільки на велосипеді. Як скільки часу, наприклад? 50 minutes. 50 хвилин. What time does the train leave? О котрій годині відправляється потяг? Ми повинні знайти відповіді. At 9:25. Далі. Is traveling by bus чи комфортно подорожувати автобусом? No, it isn't. Ну, це відповідь, так. How much is the ticket? Скільки коштує білет? It 4 pounds and 60 pence. Пригадуйте, ми вчили з вами, так? І how much are the trainers? Скільки коштують кросівки, так? Ну, there are 76, 80. Можна так сказати.
Або, ну, множина, або ми можемо сказати, що they are 76 pounds and 80 pence. Можна і так сказати. Ну і останнє, третє завданнячко. Подивіться, будь ласка, вам потрібно прочитати і заповнити таблицю. Отже, давайте, будь ласка, за часом у нас ще 5 хвилин, тому працюємо швидко. Trips around the world. Що таке trips? Що таке trips? Подорож. Подорожуємо around the world, навколо світу. Отже, the first people to travel around the world traveled by bus. Тобто перша людина, яка подорожувала навкруги світу, подорожувала. Чому id закінчення? Тому що це минулий час. By ship. Ship, що таке ship? Кораблем. They started is 1519. Вона розпочала в 1519 році. The trip took almost 3 years. Подорож тривала протягом 3 років. In 1970 a man named Dave Kunst walked around the world. В 1970 році чоловік на ім'я Девід Кунст walked пройшов, ну, навкруги світу, так? His trip, його подорож тривала 4 роки, 3 місяці і 16 днів. 6 drivers, 6 водіїв with 2 cars, на 2 автомобілях об'їхали, будь ласка, навколо світу в 1990 році і took за 40 днів. The first fling around the world, перша подорож, перша, ну, облетіли, вперше облетіли навкруги світу за 371 годину і 11 хвилин, це було в 1924 році. In 1988 році Боїнг 747, літак, так, за 36 годин і 8 хвилин облетів навколо світу. Отже, наше наступне завдання, подивіться. По-перше, нам потрібно виставити дати. Які в нас тут дати? 1919 рік, так? Далі, який рік? 1970. Давайте спочатку дати випишемо. 1970. Далі, який рік? 1990 рік, 1924 і 1988 рік. Андрюш, виписуємо роки. Ти мене чуєш чи ні? Перше 1919, потім 970, далі 990. 924 і 988. І тепер дивимося другий. How? На чому? В 19-му році на чому? By ship. В 70-му році на чому? Як подорожував? Walked. Як це він подорожував? Пішки. Значить, що? Якщо пішки, то чим він подорожував? On foot. В 90-му році by car. В 24-му – by plane, і в 88-му – також by plane. Скільки років? 3 роки, будь ласка, ногами. 4 years, 3 months, 16 days, будь ласка. І в 90-му році – 40 days, 40 днів. Так, дивимося, в 1924 році перш на літаку 371, навіть не на літаку, а ну, літачок, так, як вертольотів, 371 година 11 хвилин, і на Боїнгу, так, літаку 36 годин 8 хвилин. Шановні, вже 11:50, Вікторія Анатоліївна ще з Яною Сергіївною розірве, як німецький прапор. Тому, будь ласка, хто не встиг дописати, я відео надішлю, ви допишете. Буквально одразу перепідключайтеся на музику і попросіть 2 хвилинки в туалет сходити, скажіть, що я вас дуже довго затримала. Все, підключаємося на музику. Вибачте за затримку. Давайте, зараз відео надішлю, допишете все.